Пірорятувальники вже закінчили гасити пожежі і розбирати завали під руїнами. Нових жертв не знайшли. Отож, остаточно внаслідок ракетних авіаударів по Львову, які сталися вранці, загинули 7 людей і 11 постраждалих. Зокрема, серед постраждалих є одна дитина, але вона травмувалася не тяжко, а от серед дорослих є 3 важко поранених. Влучання. 3 влучання в складські приміщення, влучання, 3 влучання в складські приміщення, які на даний момент не використовувалися військовими, а також 1 влучання по станції теобслуговування автомобілів. По станції теобслуговування взагалі варварський удар, абсолютно цивільний об'єкт. Зранку люди прийшли на роботу, на жаль, така трагедія. Вибуховими хвилями дуже багато пошкодило різних об'єктів. Зокрема, відомо про пошкоджених 40 автівок, також вибиті шибки в школі і 8 будинках. Ось що розповідають свідки. А я тільки умилася, в піжамі стою, знаєте, чую бабахнуло там десь. Чую, бабахнуло, ну, я так, о, Господи, перехрестилася, я зайшла в кухню і думаю, все. А тут знову як бабахнуло, я одразу пустила голову, знаєте, от тут, во. Думаю, тут все-таки стіни, знаєте, так присіла, а потім знову як бабахнуло і стекла полетіли. Я так спугалася, що я от дивлюсь, моє вже такого серця. Як повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації, прилетіли ракети із Каспійського моря. Декілька хвилин тому львівські медики розповіли більше про постраждалих. Відомо, що в основному це люди середнього віку, 35-45 років, і більшість мають травми голови. І, зокрема, є 3 чоловіків, стан яких є дуже тяжкий, і вони в реанімації. Віро. Оксано, дякую тобі. Оксана Лабойко про наслідки сьогоднішніх ракетних ударів по Львову.